Всем сендао нихао. Оставляю свой отзыв по поводу поездки в Китай весною 2016 года, организованной Толиком Черениченком. Все было супер, шикарно, все по плану, по отелях, по перельотах, по виставках, по супроводженню. Так що не бійтеся, мчіть, шукайте новинки, просто пізнайте Китай. Піднімайте економіку нашу китайців, ставайте підприємцями і торгуйте. No пасаран.